Вчора, 27 квітня, до поліції надійшло повідомлення про наїзд автомобіля на дитину у місті Свалява. На місці події слідчі та криміналісти встановили попередні обставини аварії. Відомо, що 34-річний мешканець села Голубини, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, допустив наїзд на 13-річного хлопчика. Останній, за попередніми даними, раптово вибіг на дорогу у невстановленому місці. Водій одразу викликав на місце події швидку та поліцію. Проте врятувати життя дитині медикам не вдалося. Від отриманих травм хлопчик помер у реанімаційному відділенні лікарні. Працівники поліції освідчили водія. За кермом він перебував тверезий. Слідчі головного управління поліції області внесли за цим фактом відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування наразі триває.